Дякую. Низький уклін до Оксаночки. Увага, журі! На сцені номер 8. Естрадна хореографія. Зустрічайте народний ансамбль естрадного танцю «Данс-ліцей». Балетмейстер-постановник Рено Валерія Валеріна. Номер називається «Колесо для Михасі». Друга вікова категорія. Оплески! Так. Слухайте, які у нас впевнені артисти, ну, оби за скоріше живі. Будь ласка, будь ласка.
І так всі кажемо чарівне слово. Пам'ятаєте яке? Голосно. Згодимо всі на такі хова руки догори. Добре? Готові? Тільки знаєте, треба посміхатися. А вам треба аплодувати. Тоді будуть класні, класні будуть бали. Добре? І так, 3-4 і... Артист!